лялькозалежна, не робити ляльки не можу і займаюся ними щоденно. Наголошуючи на останньому слові, зізнається майстер авторської ляльки Олена Задорожна. Лялька-мотанка – саме так називається маленьке диво, яке щодня народжується в руках майстрині. Колись такі ляльки робили повсюдно, наші прапрабабусі інших іграшок і не знали. Бавилися власноруч створеними із сіна чи соломи, із клаптиків тканини. З Оленою Задорожною ми зустрілися у Чорткові в етномайстерні Куферок. Майстриня розповіла про своє захоплення, що стало невід'ємною частиною її життя протягом останніх років. Перші творчі здібності проявилися ще в дитинстві. Як і більшість дівчаток, маленька Оленка любила ляльки, а ще їй подобалося шити. Пригадую, як я була зовсім ще маленька, мені подарували такий набір, я не знаю, чи ви пам'ятаєте, люди мого покоління пам'ятають, називався «Маленька кравченя». Там була маленька пластмасова лялька, клаптики тканини, ножниці, гудзики, голки, нитки. І треба було шити одяг для неї. І та лялька, безумовно, руки, ноги пластмасові в колінах, ліктях не згиналися. Мені було років 8, мабуть. Ну так просто мені пригадується. Руки, ноги були успішно видалені з цього тіла і замінені валиками тканини, які вже згиналися лікті і колінах ноги. І от з тої ляльки, певно, і все пішло життя в мене в ляльці. А реалізувати себе в професії любила я це. Не довелося. Стала інженером, будівельником, а так. Чи тепер дитячі мрії? Вони так, це дитячі мрії в якійсь мірі, які жили все життя зі мною. А сьогодні є більше часу для себе, діти виросли, мамі руки розв'язали. Нині у майстрині є час на захоплення. Ляльки для Олени Задорожної – свого роду діти, в які вона вкладає серце, душу і, звичайно ж, працю. Ти так ніби відтворюєш, можливо, в якійсь мірі і себе. Проявляєш те, що в тобі всередині сидить, живе, в образі ляльки виривається, певно, назовні. Так думаю, ну, задоволення в першу чергу. Для мене особисто це мій світ, в якому я трохи навіть і закриваюся, відсторонююся від цього. І, можливо, ну, момент творення я нікого і не пускаю туди. Але будь-яка мотанка несе в собі тепло людських рук, любов і турботу, з якою вона створена. Мистецтво мотанки, каже Олена Задорожна, вимагає сильних рук, терпіння, естетичного смаку та хороших думок і наснаги. Її не можна робити з поганим настроєм, нічого не вийде. З поганим настроєм ніколи ляльку не створюєш, тому що ну, не лежить душа. А тільки настрій, який хороший, можливо, може навіть щось і вимислюєш, може десь і літаєш. І... Я не знаю, ну, що я, як можна одним словом відтворити те, що я роблю. Це просто ну, мій поклик, моє виривається, кажу, що є всередині накопичене. Олена Задорожна не вважає себе фахівцем зі створення ляльки. Її роботи – поклик душі. Серед різновидів – лялька-мотанка, яка все більше завойовує позиції і посуває на задній план ляльку Барбі. Я, створюючи ляльку-мотанку, ну, основа – це не наша, як то кажуть, це передається з покоління в покоління, як саме саму основу ляльки робити. А от вже як її одягати, мені вже хочеться відтворити все своє вміння, вкласти в неї, яке, можливо, я вмію і чому я вчуся все життя. Коли ми дивимося на ляльки, кажуть, яка вона має бути автентична, вона більше така ніби скромніше одягнена. Але я все пояснюю тим, що вона скромніше одягнена не тому, що наші жінки там не вміли чи вишивати, чи не вміли створити той одяг, тому що була скрута, були зовсім інакші часи, де зберігався кожен клаптик тканини. Ніколи так не поводилися з речами, як зараз ми, що можемо і викинути, і тому подібне. Але кожна українська жінка, вона все вміла зробити. Єдине, що на ляльку їй клаптик тканини, який можна використати для дитинки маленької, вона не могла дозволити собі. А сьогодні мені хочеться показати все, всю техніку, і вишивку, і валяння, і бісероплетення. Ну все, що наша жінка-українка дійсно вміє. Українська лялька-мотанка – це одна з найдавніших народних іграшок. Здавна у кожній родині вона виконувала роль родинного оберега,
була символом матері-прародительниці, берегиної роду. Вважалося, що лялька є посередником між тими, хто живе зараз, та минулими і прийдешніми поколіннями. Олена Задорожна планує використовувати елементи окремих регіонів України у своїй мотанці. Я, може, здивую лялькарів, бо лялькарі все побутує така думка, що треба образ спочатку створити, а тоді над ним працювати. У мене виходить все навпаки. Я навпаки, от подарували мені оці ляльки, що тут є з домотканої тканини. Це старовинна домоткана тканина, ну років 60-70, думаю, її є, можливо, і більше. Мені подарували кусочок, знаючи, що я захоплююся і кохаюся в ляльках-мотанках. Подарували цей кусочок домотканої тканини. Мене довго не піднімалася рука її порізати, тому що це вже сама ця тканина, це вже була реліквія. Але реліквія, щоб лежала просто в шафі на полиці, це теж не вихід. І я таки насмілилася, я таки вирішила, що потрібно їй дати друге життя. А друге життя от якраз як для ляльки і мотанки. І мені сподобалося, і тепер друзі, знайомі, всі, хто знають мені тканини, можливо, дарують, пропонують. Сама десь шукаю, бабусі на стриху понаходила багато чого такого, що, можливо, би ще трохи і вже йому... Так, прийшов час. А? Так ніби даю друге життя свого роду. А саму тканину, щоб створити ляльку, спочатку каркас, основу готую, як для ляльки. А тоді, дивлячись на неї, я не знаю, десь, може, на якомусь підсвідомому рівні. От так ніби просто очі закриваєш і вимальовується відразу тобі той стрій, той одяг. Ну це не стрій, стрій той є класичний. Цей одяг, що би ти хотіла її вбрати. Приміряєш, не підходить. Отак, от вона сама каже, що їй, що вона хоче, що їй підходить. Змотую їх за рухом сонця, тобто на щастя, на вдачу, тільки з натуральних тканин. Усі мотанки мають багаті костюми, створені зі старовинного домотканого льону та коноплі, мережева ручної роботи, вишивки, готування, бісеру. Авторська лялька – це не просто іграшка, а втілення творчих задумів та ідей майстрині. У зроблені власними руками ляльці завжди міститься певний настрій і своєрідний характер. Поглядом, мімікою, формою обличчя та її рисами ви можете сказати багато про те, яку ідею вона несе в собі. Перший раз Олена Задорожна побачила таких ляльок в інтернеті і навіть не могла зрозуміти, з чого вони зроблені. Була під враженням, потім дізналася, що це текстильна скульптура, і вирішила спробувати. Методом проб, всяких, не знаю, пошуків, так ніби і дійшла до того. Так. А от найбільше цікаво, це текстильна лялька. Це повністю шита лялька. Тіло, обличчя, а тоді голкою формуєш риси обличчя. Очі, ніс, це називається, ну, прошивка, але це є моделювання. Моделювання голкою рис обличчя. Тут я задумала створити якусь красуню, лялечку. І пошила лице, зробила перетяжку обличчя, все. І коли я глянула на це обличчя, була тільки голова. Я в ній красуді і дівчинки, лялечки абсолютно не бачила. І от просто так на нього дивлюся, і це, ну, в якійсь мірі до жартів, до сміху до когось доходить. І думаю, ну хто ж ти такий? Якийсь клоун. А тоді, як сказала клоун, ви розумієте, так ніби якась, як мить, так ніби пронизило тіло. І моментально я побачила цього клоуна в такому образі. І це він родився сам, і ця лялька була створена буквально за 2 дні. Це не якийсь поштовх, певно, чекав він свого народження. Свого народження чекають інші вироби. Текстильна лялька особлива, її називають живою. Обличчя з глибоким поглядом, з моршками і усмішками. Тулуб, ручки і ніжки рухливі і гнучкі. Це ігрова лялька. Цією лялькою можна гратися, роздягати. Повністю одяг знімати, знімається взуття. Ну, єдине, що я її для того, щоб вона довше служила, покриваю її, як от пишуть художники полотна свої, покриваю її повністю приклеєю, ґрунтую, тоді чи масляними, чи акриловими фарбами, покриваю і розписую. Це свого роду картина, тільки теж в об'ємі. Але щоб створити цю картину, знань в мене мало. Як завжди починається пошук інформації, навчання. Ну і так стосовно майже кожної ляльки, тому що так просто воно
ну нема в мене того, треба все вивчати і наново. Але це мене захоплює, мені це цікаво. І чим далі я просуваюся в цьому, тим більше я не знаю і тим більше мені хочеться знати. Лялька, за словами майстрині, це та ж картина, тільки об'ємна. Жінка ніколи не придумує її образ. Серед лялькарів побутує думка, що лялька народжує себе сама. Ну, єдине, що я задумую, там розмір і, можливо, в якому стилі я хочу цю ляльку зробити. Ну і тоді починається кропітка, довга робота, викройки. У мене ляльки, викройки не повторюються. Мені не цікаво шити з однією тією самою викройкою. Хоча, використовуючи одну і ту саму викройку, все рівно лялька не вийде однаково, все рівно буде відрізнятися. Але для мене інтересно сам процес, сам пошук того, що я хочу створити. Ну і починаєш робити викройки, зшиваєш, тоді набивається синтеполом, холофайбером, обрізками навіть тканин, бажано натуральні всі тканини, оскільки лялька ігрова, може і дитина буде з нею гратися, може і є. Ну, натуральна, від натуральних тканин вона тепліша, вона рідніша, як від синтетики. І тоді починаєш прошивати, і коли вже ти її, навіть прошиючи обличчя, затонуючи, ще коли воно не розписано, все рівно не видно, хто це буде. А коли вже ти розпишеш очі, очі, самісне очі, і моментально вона оживає, і так ніби стає тобі твоєї настільки рідною, що вже вона хоч і не одягнута. Так, хоч і не одягнута, але все рівно вона вже красуня. Майстриня говорить про них як про живі істоти. Вони разом прокидаються і засинають, разом наповнюють день, чи то радістю, чи іншими емоціями. І коли починаєш одягати, деякі послушно приймають те, що ти пропонуєш, деякі категорично відмовляються, не підходить. Тоді відкладаєш її надовше і думаєш, сиди. Прийде час до тебе. Ну, от якось так. Ну, це щодо текстильних ляльок. Ну, я їх люблю. Я взагалі, починалося в мене з ляльок-мотанок і паралельно, можливо, ті прості текстильні. Ну, я так називаю їх прості. Вони без очей теж. Вони так більше, як оберіг для дому, можна також посадити. Як... А от коли ці ляльки почала текстиль. Чому текстиль? Тому що я ж кажу, що текстиль я дуже люблю. Текстиль сам по собі теплий, домашній, щедрий на свою віддачу для тебе, ну, теплотою своєю і таким затишком. І текстильна лялька, от в мене вже діти виросли, бабуся уявляла собі, що онуки підуть, і чим же ж гратися дітям. Хотілося нашу, справжню, тобі ще з бабусиним теплом ляльку створити. Я створила таку ляльку, пошила. І... Грається? Так, з задоволенням. І там, як вона ще маленька, і тільки рік і 3 місяці, але все рівно от настільки цікаво, лялька велика. От все в ній, і одяг, і очі, але губи вийшли такі доволі такі яскравого червоного кольору. І в першу чергу вона, беручи цю ляльку в руки, міцно цілує її в губи. Ну, бабусі серце тане, певно відчуває, що це і моє тепло. М'які, приємні на дотик, смішні та потішні. Ляльки ручної роботи набувають популярності та здобувають дедалі більше прихильників. Час виготовлення іграшки залежить від складності роботи. На невеличку іграшку йде доба, а інколи доводиться над однією посидіти днів 8-10. Однак, коли приходить натхнення, то попут і сім'я відходять на другий план. Жінка поринає у власний світ. Зі своїми творіннями майстриня неодноразово брала участь у різноманітних фестивалях та салонах авторської ляльки. Там і побачила ляльки з пластичних мас і захотіла створити й такі власноруч. Я не розуміла цієї ляльки. Вона для мене була холодна, свого роду більше як скульптура чи як. Ну, для мене я її не сприймала як ляльку. От текстиль для мене був це лялька. Це дійсно лялька, бо її можна повернути, можна роздягнути, можна одягнути, можна зачіску поміняти, можна гратися. Ті ляльки є і ігрові варіанти, само собою, але вона вже більше йде як інтер'єрна лялька. Але спробувати хотілося, думаю, люди роблять таку красоту, таку чудосію, невже я не можу. І в Києві, будучи в Києві, закупила матеріал пробний, там так говорити. Приїхала додому і почала пробувати, і мене настільки затягнуло, це от в травні буде рік,
що я тепер і без цієї ляльки також не мислю себе. Оце першого, він тут ще не досконалий ні по анатомії, ні по, можливо, подивились би художники на неї, чи лялькарі, тут би помилок знайшли безліч. Ну для мене вона найкрасивіша, найкраща і наймиліша лялька, бо це моя перша взагалі перша лялька з пластичної маси. В Німеччині на початку 1930-х Фіфі Ребіндер розробила і випустила глину, яку назвала «Фіфі Мозаїк». Глина була призначена для виготовлення голів ляльок. Сьогодні цей матеріал набув широкого застосування, однак первісне його призначення не змінилося. Оці ляльки – це вже з глин, які самозастигають, самозастигаючі пластичні маси. На сьогоднішній день я їх полюбила, можливо, більше в якійсь мірі, тому що так, як для мене, я б до себе казати, що я ще новичок такий нормальний, що тут вже як ти зліпила, запекла, вже ніби поправити нічого неможливо. Тут, ліплячи ці ляльки, можливо, от починається, я вам покажу, тільки ви так не сприймайте буквально, от починається з такого маленького, такої маленької заготовки. Обліп, висихаєш, оце от вона застигла, тепер починаєш наліплювати ніс, губи, щоки, повністю вивчаючи анатомію людини, щоб відтворити справжнє, анатомічно правильне лице. Ну я ще до цього йду, в мене знань безумовно мало, і як завжди знову починається наука, починається студіювання літератури, інтернет-видань і тому подібне. Майстер-клас пройти у нас неможливо десь, тільки по великих містах, і то незручний, будемо казати, час. Ну і майстер-клас бажано, можливо, і не проходити, тому що дуже потім багато повторюють почерк автора в своїх роботах, чого я боюся надзвичайно, хоча і сама. От починається з такого, починаєш то все наліплювати, гарно подобається тобі, залишаєш так, не подобається, зрізаєш, починаєш наново. Тоді, коли все просихає, вишкурюєш її. Це вже не заготовка, вже будемо казати лице. Вишкурюєш, от я тут вам принесла показати, вишкурюєш повністю до гладкого стану, і тоді починаємо її тонувати. Оце затонована, це в нас називається шкіра, покрита шкірою, підбираючи фарбу. Ну тут це для мене теж, як то кажуть, нове, це вперше таку ляльку я пробую робити, яка буде повертати головою в різні сторони. І так, і так, і тут, відповідно, буде тіло в неї, руки, ноги. От також є заготовки рук. Тоді можна її створювати статичною, от як, до прикладу, от стоїть оця українка. Це статична, там тоді будується каркас з дроту і набирається тоді об'єм різними матеріалами. І тоді створюється людське тіло тільки методом обмотки. А можна тоді шити м'яке тіло і буде ігрова лялька. Та якраз таку я і зараз хочу створити. От коли ми її вже затонували, тоді йде розпис. От розпис покажу на другій. Просто починаєш розписувати як, можливо, як художник, але я не художник, я любитель. І коли вже от знов появляються ці ж очі, і ти вже ніби тоді бачиш, хто це в тебе, можливо, родився. Бо по такому я ще не можу сказати, хто це є. Можливо, ну, в мене нема стільки ще досвіду і фаху. І тут теж, це більше, це менше, тут теж, можливо, помилок багато, не знаю. Ну, вони для мене любі, милі. Так, як діти. І все, і тоді починаєш будувати тіло, ручки, ножки знову ж ті самі. І створюється лялька. Ці ляльки ігрові, але майстриня пропонує їх для дівчаток вже більш старшого віку. Матеріал ж би крихкий надто. З усіх видів іграшок м'яка найпізніша. На початку ХХ століття почався бум у виробництві м'яких іграшок і виник феномен плюшевого ведмедика. Цього року було 100 років. Ведмедику цьому Теді. Його почала шити, там, як така йде вічна боротьба між Німеччиною і Сполученими Штатами Америки, хто є першовідкривачем, чи як, чи країною народження цього мішки. Але була в Німеччині така жінка-рукодільниця, може така, як ми всі тут, дома шила, любила ігрушки і от пошила декілька іграшок м'яких. І подарувала своїм племінникам на Різдво. Чим шалену радість викликала в них і неймовірне захоплення і задоволення.
І помаленьку, це ще кінець 18-го чи початок 19-го, кінець 19-го, початок 20-го століття. Коли вона вже була старенька, вона була інвалідом, сиділа на інвалідному візку і створювала ці безподобні м'які іграшки. Маленький бізнес вони сімейний організували, і от одного разу її племінник перейняв, так як вона вже була старенька, перейняв в неї цей бізнес, і будучи в цирку, який приїхав з Англії в Німеччину, він побачив ведмедів дресированих. Йому настільки ці ведмеді сподобалися, і він, прийшовши додому, створив виклику цього ведмедя і показав своїй тітоньці. І тітонька теж була настільки задоволена, що, але оскільки іграшки були нерухомі, а в цирку ведмідь же ж рухомий, з руками, ногами, головою, і от вони пошили цю іграшку вже з руками, ногами, які рухаються, з головою, яка повертається. І здебільшого шили вони з плюшу і фетру. Чим також викликали фурор, можливо, в своєму оточенні, але він моментально завоював цей ведмедик весь світ. Наразі майстриня трохи відступила від традиційної ляльки. Ведмедики Тедді захопили її повністю. Це вони повністю пошиті за технологією класичного ведмедя Тедді. От шплінтове дискове з'єднання, що вони рухають ногами, пошиті з велюру, з плюшу, який також дістаємо зі скринь старих, і коліжанки, і родина, і всі, і набиті тирсою. Рука ведмедика тонша за палець. Потрібно зробити так, щоб рухалися всі частини тіла. Ці ведмедики мене зацікавили, думаю, ну ж вони так не можуть жити. От сам по собі, він мусить мати якусь свою хатку чи як. І от виникла ідея, можливо, цього чемоданчика, так як чемоданчик ми вже такий для Василя Васильовича створювали, то от вирішили це типу їхнього домика. От і живуть вони в мене в цих чемоданчиках, і назва само собою виникла — чемоданні Михасі. Ведмедики – це велика сім'я плюшевих милих звірят, у кожного з якого є своя маленька історія, своя таємниця під латкою, своя любов у відданих очах. Побачивши ведмедиків Тедді у виконанні Олени Задорожної, ви зрозумієте, що дитинство, воно ближче, ніж думаєш, воно в серці. Це безкрайній простір, це тільки в нього як почати стати на цю дорогу. Я ж кажу, чим більше я взнаю, тим більше я не знаю. Це маса. Вчитися. А особливо, щоб створити таку ляльку, ну я не намагаюся створити анатомічно правильну, тому що я більше їх сприймаю вже як скульптуру, як статуетку, як кажуть, не знаю, українською. Мені щось хочеться, щоб все-таки лялька була, видно, що це лялька, а не людина. Хоча є, ну але кожен майстер йде своєю дорогою. Це просто моє життя. Все. А як вдається воно мені чи не вдається, то вже судити, можливо, і не мені. Сьогодні більшість ляльок, створені умілими руками цієї творчої людини, продовжують життя у нових домівках. Зокрема, витвори Олени Задорожної є у приватних колекціях України, Росії, Польщі, США, Канади, Італії, Греції, Словаччини. Так воно завжди трапляється. Справжнє і вартісне одразу впадає в око. Натуральну перлинку легко відрізниш від штучної імітації. Та й правдивий діамант затьмарить своїм сяйвом найяскравішу фальшивку. Може, в цьому і секрет відродження інтересу до прадавнього народного мистецтва.